14 грудня близько 19 години на території комбінату «Будіндустрія» стався вибух газової суміші. В результаті відбулось часткове руйнування залізобетонного даху на площі приблизно 576 квадратних метрів. На місце події одразу виїхали рятувальники, правоохоронці і швидка медична допомога. Виїздом на місце події було встановлено, що відбулося внаслідок ймовірного порушення технологічного процесу, відбувся вибух, внаслідок якого людина знаходиться під завалом. На даний час здійснено всі заходи по запобіганню обрушення конструкцій. Під уламками бетонних конструкцій опинився 60-річний працівник цеху. На момент вибуху чоловік займався виготовленням залізобетонних плит. Під завалами він пробув близько півтора години. Його витягли рятувальники і передали працівникам центру екстреної медичної допомоги. Зараз потерпілий перебуває в реанімаційному відділенні Тернопільської лікарні. На сьогоднішній день у пацієнта діагностовано закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, ДВС-синдром. Закрита травма грудної клітки із пошкодженням, незначним пошкодженням м'яких тканин, а також від довготривалого здавлення нижньої кінцівки ми маємо ДВС-синдром і пошкодження стопи лівої нижньої кінцівки. Стан пацієнта середньої важкості. Наразі проводять обстеження будівлі, вивчають обставини подій і проводять засідання спеціальних комісій для прийняття рішення про експлуатацію будівлі. Перше, це аварія. Зараз створена спеціальна комісія згідно законодавства з управління охорони праці обласного. І встановлюємо причини. По перших таких признаках це вибух газово-повітряної суміші. Поки що до висновку комісії нічого сказати не можу. Слава Богу, що люди живі, одна людина пострадала. Зараз займаємося питанням, як тут ліквідувати і відновити виробництво. На сьогодні рятувальні служби здійснили усі заходи для запобігання обрушення конструкції. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.